Полтавець Дмитро Гречко, 1970 року народження, загинув у січні цього року під час мінометного обстрілу позицій батальйону поблизу міста Дебальцеве. Нині його рідні прибули до обласної державної адміністрації, щоб отримати державну нагороду посмертно. 13-го якраз дзвонив, сміявся, каже, ждемо одних подарунків, посипання. Так, і після 20-го собирався додому приїхати, ждали. Напосипали їм, тому що там дуже рано, там чи з 8, чи з 9 почався страшний бій. Не могла прорватися навіть бронетехніка. Питалися до них, а назад повернулися. Коли проводжали в зону АТО, говорить мати Дмитра, навіть не думали про те, що більше ніколи не побачаться. Вони ж їхали в АТО, вийшов він, веселенький такий, ну, завжди такий улибаючий. Мама, посміялись, багато мені порозказує. Це він в мене в пам'яті стоїть, який я його посміяння бачила. Дмитра, а також нашого земляка Максима Рябка, 1992 року народження, посмертно нагородили орденами за мужність 3-го ступеню. А Максима, який загинув у лютому цього року поблизу села Рідкодуб Артемівського району, ще й нагрудним знаком начальника Генштабу, головнокомандувача Збройних сил України. Усі ці відзнаки привезли до Полтави бойові побратими загиблих, представники 128-ї гірсько-піхотної бригади. Мені випала така місія, все, що ми можемо зробити, це подякувати батькам і зробити маленький внесок, привезти ці нагороди.